На гру зі столичним будівельником запорожці виходили без Джоша Форчуна та Івана Міхеєва, в обох травми. Цей фактор, а також потужні результати киян в останніх матчах, робили гостей фаворитами у звітному протистоянні. Але ніякі проблеми та авторитет суперника не в змозі зупинити Запоріжжя. Тим більше наша команда вперше грала зі своїми рідними вболівальниками на трибунах. Зі стартом господарі міцно прихопили будівельник. Дмитро Тихонов та Олександр Сізов стояли на чолі командної результативності. Виграна перша чверть 25-19 ще більше розпалила підтримку вболівальників. Запорізькі гравці, хоч і повністю програвали підбирання, зате вели в рахунку після першої половини 43-37. Як приємно грати в своєму залі. Це перше. А грати зі своїми болельщиками, так це просто восторг. Очень жаль, что мы так мало пока в этом сезоне отыграли. И очень боюсь, что этот матч был и первым, и последним. Хочу отдать должное нашим болельщикам. Они дождались. Они получили то, что они хотели. И хочу сказать, что наши болельщики лучше. Очень приятно было сегодня смотреть на фан-сектор. Очень приятно было смотреть на людей в центре. Во-первых, дисциплинированно. Все в масках, все очень культурно. И... Поддержка була нашій запорозькій. У другій половині вже будівельник оговтався після провального старту. Колишній гравець запорізького Фера з НТУ, а нині один з ветеранів киян Стівен Бурт, проявив себе неначе в молоді роки. Протягом чверті він набрав 12 очок і вивів будівельник вперед 53-52. Та запорізців ривок суперника не зламав. Командними стараннями, де лідерами були і Сізов, і Кефі, і Тихонов, і Маяоскас, господарі повернули переможні цифри перед заключною чвертю 57-53. Где-то в каких-то периодах мы не были командой, где-то какие-то ошибки, но нужно отдать должное Запорожью. Они выложились сегодня на 150%. Они играли с полной самоотдачей, они показали одну из лучших своих игр. Попали, бежали, защищались. В останній чверті запорожці поставили на місце будівельник. Кремінь у захисті – Андрій Грицак, ікс-фактор у нападі – Олександр Сізов. Саме українською частиною ростеру Запоріжжя здивувало будівельник. Ні Дмитро Тихонов, ні Аурімас Маяоскас не програли в боротьбі у другій половині своїм більш кремезним та потужним візаві за позицією. Напад київської команди згаснув, як і будь-який шанс врятуватися від поразки. Баскетболісти Запоріжжя на радість своїм вболівальникам здобули яскраву перемогу над черговим фаворитом 79-64. Я давно вже грав з вболівальниками, і тому так приємно дуже грати з ними. Коли є, знаєш, що тебе хтось підтримує ззаді, там і духовно, і ментально допомагає тобі, так що дуже-дуже приємно так тримати. А мені приємно, що Кефі стал абсолютно доминирующим лидером. Мне приятно, что вернулся сегодня Маяоскас. Понятно, что он не в форме. Понятно, что он еще с болью, но боец. Очень приятно, что продолжает прогрессировать Дима Тихонов. Сейчас, когда получил время, Андрюша Грицак, посмотрите. Любо-дорого смотреть, особенно на игру в защите. А штрафные поправим. Спасибо капитану Саше Сизову. Да всем ребятам сегодня спасибо. Все выходили. У нас всего 9 осталось. Ну, сколько есть, столько. Столько есть. У хорошому настрої команда підходить до найближчої гри. У чвертьфінальному матчі Кубка України в середу Запоріжжя зіграє з «Київбаскетом». Дивіться цей матч в ефірі нашого телеканалу 31 березня о 19:45. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5.